Де весело, цікаво, де лине щирий сміх. Дві дівчинки пустунки чекають вас усіх. Завжди про щось новеньке вам Оля розповість. Я лоб себе шкетунка, малят розвеселить. Привіт, малята! Привіт, друзяки! Друзі, а ви знаєте, що таке вода? Я знаю, що вода – це рідина без смаку, запаху та кольору. Так, правильно, вона входить до складу всіх живих істот. Тож є і в ґрунті, і в повітрі. Так, цікаво, а ще що знаєш? Коли вчені намагаються знайти життя на інших планетах, вони часто запитують, а чи є там вода? А чому? Тому що ми знаємо, що без води життя існувати не може. Живі організми споживають тільки ту їжу, яка розчинена у воді. І живі тканини в основному складаються з води. А що входить до складу води, розкажи? Це просте з'єднання двох газів. Дуже легкого газу водню і важчого активного газу кисню. А як це? При згортанні водню в кисню утворюється вода. Але по своїх характеристиках вода не схожа на складові її елементи. Вона володіє своїми властивостями. А якими? І вона має, як і багато інших речовин, три основні стани. Рідкий. Ну, це звичайний стан. Так, твердий. Це лід. Правильно, і газоподібний. Або водяні пари. Так, правильно. Отже, стан води залежить від її температури, так? Так, при 0 градусів вода з рідкого переходить в твердий стан або замерзає. При температурі аж 100 градусів вода з рідкого переходить в газоподібний. Цікаво, а як тоді цей стан називається? Такий перехід з видимого і невидимий стан називається випаровування. Отже, друзі, якщо принести в теплу кімнату шматок льоду, він починає танути. Якщо в кімнаті достатньо тепло, калюшка води, що залишається від льоду, незабаром зникне. Так, і рідина перетвориться на пари води. При охолодженні вода збільшується в об'ємі. Вода в природі ніколи не буває чистою у прямому розумінні цього поняття. Правильно я кажу? Друзі, а ви знаєте чому? Думаю, що ні. А я вам скажу, що вона містить розчинені мінерали, солі, гази і частинки мікроорганізмів, так? Так, а ви знаєте, що таке вогонь? Трішки знаю. Це горіння. Відомо, безліч видів горіння, але в більшості випадків все дуже просто. Кисень повітря повинен вступити у взаємодію з будь-яким матеріалом, який може горіти. В результаті виділяється тепло, і якщо процес протікає швидко, ми спостерігаємо полум'я або тління, або просто відчуваємо, що відбувається така реакція, наприклад, як при вибуху. І коли дерево або папір вступають в реакцію з кистем, ми спостерігаємо вогонь. Але подібне спалювання відбувається і в автомобільному двигуні. Бензин згорає при зіткненні з киснем і навколишнього повітря. А кисень необхідний для горіння. Він поширений у природі. І я знаю, що у повітрі міститься десь близько 21% кисню. І кисень завжди готовий почати процес горіння. Проте для того, щоб цей процес почався, крім кисню необхідна наявність горючих матеріалів. А горючі матеріали, які спеціально використовуються для спалювання, називаються паливо. Наприклад, це дерево, вугілля і деякі гази є паливом або пальним. В процесі горіння два атоми кисню з навколишнього повітря з'єднуються одним атомом вуглецю палива. В результаті виходить двоокис вуглецю. А ви знаєте, що таке кисень? Зовсім також трішки знаю. Гаразд, тоді я вам розповім, але про це відразу після мультику. Домовились.